В принципі, це просто дилема. З одного боку, це демократія і свобода медіа, а з іншого боку, загрози інформаційної безпеці країни. І я вважаю, що навіть дозволяючи максимально різні думки висловлювати, все-таки має працювати Служба безпеки України, має працювати Рада національної безпеки і оборони України, тому що ми воююча країна. І незважаючи на те, що ми намагаємося залишити країну в розвитку, в мирі, щоб не було, вся країна не була затягнута війна, постійні проблеми, то все рівно звертати на інформаційну безпеку треба. Я, до речі, як глава правління Українського кризового медіа-центру, на цього звертаю увагу з 2014 року. У нас є проєкт, який ми ведемо по антифейкам, проти російської пропаганди. Ми спеціально створили цей центр, коли Росія зайшла в Крим. Моментально ми зробили цей центр. Центр дуже крутий, дуже много робить. Ну, ви знаєте, 2014-го була головна мета, і перший захід був в центрі, це якраз круглий стіл по Криму. Я дуже вдячний і Мустафа Гаджимільов, і Рифат Чубаров були тоді, і ми дуже обговорили ситуацію з політиками українськими і продовжували дуже часто обговорювати тему. До речі, зараз такого немає багато обговорення, тому ця робота інформаційна і реагування на інформаційні загрози – це завдання держави.